Я вас вітаю. Сьогодні великий історичний день. Росія програла величезну битву за Україну. Підчисту повністю. Такої історичної підтримки з боку Заходу, з боку всього цивілізованого світу, наша держава ще не знала в своїй історії. Це виглядало так, ніби Україна вже є членом НАТО. Я не пам'ятаю такого випадку в геополітиці за останні десятиліття навіть, щоб якась із членів НАТО, якась країна привернула до себе таку величезну увагу, ну і підтримку НАТО, як Україна ось ці два дні, 10 числа і 12-го, на зустрічі Росія-США і сьогодні на саміті Росія-НАТО. Нарешті, починаючи з 2014 року, Захід, цивілізований світ, врешті-решт, всі його члени, тому що передові країни НАТО, звичайно, з перших днів з Майдану зрозуміли все. Але треба було переконати тих країн, ті країни, які ще сумнівалися, в повній підтримці України. Треба було і з ними працювати. І я вітаю, звісно, нашу дипломатію. Нашу українську, ну, можна сказати, майже новонароджену дипломатію, яка зуміла за цих 7, майже 8 років переконати і наш народ, і весь світ, що, по-перше, Україна не Росія. Оті кучмівські слова, які він зрозуміло, в які він вкладав зовсім інший, свій зміст. Але вони виявилися, ну, крилатими словами. Зміст уже у них зовсім вкладено інший. Україна дійсно не Росія, і вона це довела. На фронті, і на Майдані, і зараз доводить. Ми змогли переконати весь світ, хто є насправді агресор. Ця країна, вона, ну, я не знаю, як можна її назвати після того, що глава її делегації на офіційній зустрічі, а він говорить, знаєте, як хуліган з пітерської підворотні, мовляв, НАТО, забирай свої манатки і вшивай
До часової межі 97-го року. Ну. Це як? Це можна говорити, що про якусь мудрість? Тут можна говорити про якесь хуліганський азарт. Ось, знаєте, от я тобі, мов, дам, покажу. І показали. Показали виставу таку на весь світ. Приурочили до цього саміту. І, звичайно, оцю виставу в Казахстані, бо це зрозуміло, що все це не випадково. Підігнали під це. Ну от зараз той Токаєв, випускник, так би мовити, Московської академії підривних наук. Ну, жалюгідна, як вам сказати, жалюгідна постать. На нього дивишся і думаєш, ну, мало того, що маріонетка, мало. Але чогось здається, що дуже мало цій маріонетці залишилося жити на білому світі. Ну як? Ну, той казав про як? Монатки забирай НАТО. От, і вшивайся за межі 97-го року, а цей вихованець Кремля каже, я віддав приказ стріляти на пораження. В кого ти віддав приказ стріляти на пораження? В беззбройних людей? Ну ж покажи хоч 20 терористів вночі, 20 тисяч повикрадали з моргів. Знайшли одного якогось киргізького музиканта і об'явили терористом. І от зараз Росія виводить свої війська. Ті війська, про які вона казала, що Іл-70 цілий загін створила, Іл-76. І по 70 літаків Іл-76 щоденно вона приземляла там, в Алматі. Ну, і як це розуміти? Що таке Іл-76, я дуже добре знаю, бо я служив у Псковській повітряно-десантній дивізії командиром бойової машини. І стрибав цих Іл-76. Знаю. Скільки там лазить людей. І якщо так як Росія їх напихає, то там на один борт, ну, не менше, якщо це посадковим способом, без парашутів, то не менше 150 чоловік. Показали, приурочили. І все, вистава закрилася. Тепер треба згортати, треба тепер виводити. Тому що утримувати в Казахстані таку армаду не зовсім небезпечно, тому що рано чи пізно проти окупантів буде те, що було в Афганістані. І ось ця вся вистава, яка була, ну, фактично для одного глядача, чи точніше для 30 глядачів,
це казахстанське, для 30 країн НАТО. От подивіться, що ми можемо. Ми можемо ось 70 літаків і куди? В Варшаву, в передмістя посадити. Ну, жарт, звичайно. Але люди вбиті. За цю виставу ще Росії доведеться розплачуватися довго. Глядачі її сприйняли не так, як вона того надіялася. І залишилися лише війська на кордоні з Україною. Але тепер їй чітко і ясно НАТО сказано. Чітко і ясно сказав на брифінгу ось генсек НАТО Столтенберг. Чітко і ясно. Може ще переглянути його слова про Україну. Що як тільки посмієш вдруге напасти на Україну, будеш мати колосальні проблеми. Які це проблеми? Чесно кажучи, Росія, ну, якщо розібратися зараз, те, що у відкритій пресі, що можна в інтернеті почитати, ну, це ж жалюгідне з точки зору економіки, військової сфери. Це жалюгідне явище, друзі. Ну, повірте мені, я, ну, читаю їхніх спеціалістів російських, що вони говорять про російську електроніку. Я вже не кажу про електротехніку. Я кажу про електроніку, про мікросхеми, мікропроцесори, про деталі, навіть такі, ну такі, ну, вже простіше важко знайти, там якийсь резистор, там конденсатор, вони зробити не можуть. Розумієте, що? Розумієте, всі телевізори, ну майже всі, так 100%, ну, загаснуть, якщо все закриється. Якщо Захід, Тайвань не дасть мікросхем. Розумієте? Їхні бойові літаки не злетять. Якщо не буде цієї електроніки, якщо не буде тих верстатів імпортних, які отримані, закуплені у заходи. От. Ну, просто, якщо будуть введені дійсно ті санкції, про які каже Захід, Росія потухне, загасне, ну, максимум за пару місяців. Розумієте? За пару місяців, але до того, ну хай півроку, але до того часу буде градопад літаків, там, вертольотів. Все буде падати, все буде це, тому що елементарних деталей електроніки вони не роблять якісних. У них елементарного немає
культури цієї виробництва. Вони відстали від Заходу. Ну, за їхніми ж спеціалістами, цими висловлюваннями у спеціалізованій пресі їхніх спеціалістів на 20 і більше років від Заходу. Ну, то як же ж вони збираються воювати з Україною, американською фактично зброєю? От літак летить, там він нашпігований всякою авіонікою на крилах символіка Росії, а внутрі в цій електроніки американські мікропроцесори. Це, друзі, приїхала Велика Росія туди, куди вона і мала приїхати. Вона ще не зрозуміла, що дурних нема в світі вже. Розумієш, пане Путін, вже немає. Уже з такими фокусами, як там генералісимо Суворов, через Альпи, там і що, близько 3000 кілометрів цих людей гроби своїх, заради чого, щоб там, як ми кажемо, світло демократії не прокинулося. Ці вже часи минули. Ти вже не генералісимо Суворов. От. Тут вже треба працювати головою, а не тільки новічком. Розумієш, застосував хімічну зброю в Європі? Застосував. Доведено. Ну що ж. І оці всі, як би ти не називав, ти окупант для Молдови, для України, для Грузії. Зараз, як би ти там не прикривався, будеш чекати з того Казахстану, щоб там не вгрузнути. Але і там ти окупант. Вже те, що ти зробив, вже окупант. Ну, а головне, що, люди ж не дурні. От є два, він думає, що у нього це ОДКБ, організація ця його, це майже його НАТО, якщо вона рівня НАТО. То чого вона не приїхала разом? Зараз от два блоки, давайте сядемо, переговоримо. От. В тебе ж є той блок? Ну то давай, і їдь з ним на переговори. Куди він приїде? Куди він приїде, якщо зараз уже натовців 30? Уже натовців 30. А тут уже у чергу став Азербайджан, Швеція, Фінляндія. І це після того всього брацання зброєю на кордонах з Україною. Що ось він за 2 чи за 3 дні він там завоював, захопив Казахстан, налякав Україну. Та Україну вже не так просто налякати. 37% сказали, візьмемо в руки зброю. Візьмемо. Як тільки приступиш наші кордони,
37%. Відрахуй, скільки це людей. 37% від 40 мільйонів. Хай 40 зараз в Україні. 37%. Та це яка буде армія? Так що, друже, в лапках, очевидно, тобі варто би забрати свої манатки із Криму, із Донбасу, знайти, в якій формі це, вибачитись, компенсувати все. Ці колосальні витрати, які, чесно кажучи, неможливо компенсувати, бо як ти компенсуєш вже втрачені майже 15 тисяч життів українців? Життя безцінне, як ти його компенсуєш нам? Так що завтра оце, труюся, я навіть, вибачте, я пожартую, тому що це вже виглядає смішно. Сьогодні його били 30 дуже розсерджених натовців, а завтра будуть його лупачити ще більше. Членів Європейського Союзу ОБСЄ. Друзі, я, чесно кажучи, сподівався на таке. Сподівався я. Але ще була якась в душі, ну, ще якась була засторога, якась щось. І я вчора промовчав. А сьогодні ось я перед вами і кажу, що це перемога. Це перемога здорового глузду. Ніяке НАТО захоплювати цю Рашу не збирається. Нікому вона не потрібна така, в такому стані, в якому вона є. Абсолютно. Це так, як ракова пухлина. Ну кому потрібна ракова пухлина? Навіщо? Вона виглядає жалюгідно. 140 мільйонів. 140 мільйонів. Ну, допустимо. Так? Ну, давайте помріємо так, як от у лапках, як мріє Путін. От він завоював Україну. От НАТО налякалося, допомоги не дало. Все він завоював там за відповідну кількість часу, значить, втративши, допустимо, сотні своїх літаків, там багато-багато чого іншого, живої сили там сотні тисяч. Ну, йому ця жива сила, це що є, що нема, це для нього мало що значить, баби і що наражають. От. Але ось у цілому 140 і наших 40, 180 мільйонів Раша. Якби ти навіть мала Україну, 180 мільйонів. А Європа скільки? Півмільярд? Ну.
Ну, Путін, ну, з арифметикою в тебе все нормально. І цих півмільярда, це, знаєш, ну, як тобі сказати, якби це було просто, я не хочу ображати, бо всі ми від Бога і всі люди. От. Але якби це були якісь племена бумбу-юмбу африканські, ну то да, там такими можна управляти і лякати, таких можна, і якби їх було ще значно більше. Ну а цих генераторів всяких ідей, науки, культури. Ну як ти хотів, от завойовнику ти наш, як би це не виматюкатися випадково, як би ти хотів управляти цими, маючи під рукою, ну хай 180 мільйонів. Такою кількістю, в кілька разів більшою людей цивілізованих, розумних всієї Європи. Тому ж я ж і кажу, хуліганські питерсько-московські панти. От он пан. Ти бросав оці кілька днів і ще бросає. Ну, завтра вже цю лавочку буде згортати. Друзі, ну ж, звісно, на завершення скажу, що його агентура в Україні це серйозно. Це дуже нікуди вона не поділася. Тут розумним дуже не треба бути, тут бути треба. От, цинічним. Зрадською психологією. Таким вони є. Де новичком, новичком діють, де ножом, ножом, де підкупом. Ось вони є, їх, на жаль, ще дуже багато в Україні. Ну, давайте будемо пильними. Відсвяткувавши перемогу в цій битві, розуміти, що перемога в одній битві. Це не перемога у війні. Війна продовжується.